Вітаю! Мене звати Христина Беліменко. Я психолог, системний сімейний психотерапевт. Працюю з дорослими, з підлітками від 14 років, сім'ями та парами. До мене ви можете звернутись, якщо вас турбує підвищена тривожність, чи ви знаходитесь в депресивному стані, часто відчуваєте роздратування чи незадоволення життям. Також працюю з питаннями самооцінки, емоційної регуляції. Допомагаю налагодити гарний, здоровий сон. Запрошую вас до себе на консультацію. Буду рада допомогти.